Розділ 6. Цю землю знали тут як Авернус, а люди, з яких набрали військо, були, власне, не зовсім людьми. Вранці ми з Блейзом пішли оглянути їх. Кожен з них мав 7 футів заввишки, темно-червону шкіру, короткувате волосся та котячі очі, а руки й ноги в них були шестипалими. Одяг носили легкий, наче шовк, хоча, звісно, не зі шовку, переважно сірих і блакитних барв. Кожен озброєний двома короткими клинками, загнутими на кінці. Вуха у бійців були загострені, на пальцях – кігті. Клімат тут теплий, а кольори яскраві та кричущі, і кожен вважав, що ми боги. Блейз знав місце, де практикували культ богів-братів, таких як ми, і ці боги невпинно воювали між собою. І згідно з їхніми віруваннями, старший з отих божественних братів – неабиякий лиходій, тільки й дивиться, якби дорватися до влади, і всіма правдами та неправдами гнобить хороших молодших братів. Як годиться за такою релігією, була тут легенда про апокаліпсис, відповідно до якої люди відгукнуться на божественний заклик і стануть на бік уцілілих молодших братів, щоб спільно виступити проти зла. Тримаючи на чорній перев'язці ліву руку, я оглядав вояків, які незабаром мали загинути в бою. Зупинившись перед одним з них, зацікавлено глянув на нього і запитав: «Ти знаєш, хто такий Ерік?» «Володар чорних сил», – відповів він. «Молодець», – похвалив я його, і ми з Блейзом рушили далі. Він забажав ціле військо гарматного м'яса, і тепер таке військо у нього було. «Скільки у тебе всіх людей?» – поцікавився я. 1050, – прикинув Блейз. «Вітаю тих, які йдуть на заклання», – промовив я. «Ти не візьмеш амбери з цієї півсотної тисяч. Навіть якщо припустити, що доведеш усіх цілими та здоровими до підніжжя Колвіру, все одно не візьмеш. Тільки дурень наважиться кинути проти вічного міста цих нещасних блудях з їхніми дитячими мечами і що ще там у них». «Знаю», – озвався Блейз, – «але ж це не все моє військо. Знадобиться набагато більше. А як тобі ще 3 флотілії? Завбільшки, як половина флотів Каїна і Джерарда разом. Уже краще. Але й цього замало», – похитав я. «Вистачить хіба тільки для початку?» «Знаю», – згодився Блейз. «Але ми ще збираємо сили. То треба збирати їх далі. Ерік сидітиме в Амбері та битиме нас навіть тоді, як ми йтимемо через тіні. Коли ті, котрі вціліють, нарешті доберуться до підніжжя Колвіра, для них почнеться справжнє пекло. Треба буде піднятися схилом гори до Амбера. Як по-твоєму, скільки сотень вціліє, коли ми досягнемо міста? Усіх їх можна буде умертвити за 5 хвилин, а то для Еріка розплюнути. Якщо брати Блейзи, це все, чим наразі можеш похвалитися, то навряд чи мудро сподіватися від такої експедиції щасливої розв'язки». «Ерік оголосив, що його коронація відбудеться через 3 місяці», – повідомив Блейз. «До того часу я щонайменше потрою чисельність цих військ. Думаю, що до виступу на Амбер зможу назбирати в різних тінях до 250 000 бійців. Окрім цього, є ще інші подібні світи, і я збираюся побувати в них. Зберу собі для священної війни такі сили, яких Амбер ще не бачив. Але ж і Ерік матиме не менше часу, щоб посилити захист. Не знаю, Блейзе. Мені ця затія нагадує самовбивство. Коли я опинився в тебе, то уявляв ситуацію дещо інакшою». «І кого ти привів із собою?» – перервав Блейз. «А нікого. Подейкують, що ти колись командував військами. Де вони?» Відвернувшись від нього, я відповів: «Їх більше нема. Це знаю напевне». «А ти зміг би відшукати тінь своєї тіні?» «Не хочу навіть намагатися», – чесно сказав я. «Ти вже вибач». «Ну і чим же ти можеш мені допомогти?» «Знаєш», – сказав я йому, – «якщо це все, що тебе цікавить, якщо нічого іншого, крім нового гарматного м'яса, тобі від мене не потрібно, то я піду геть». «Зачекай», – скрикнув він. «Я сказав, не подумавши. Навіть якщо ти нічого не маєш, твої поради були б дуже доречними. Будь ласка, залишися зі мною, і я попрошу пробачення у тебе». «Це не конче», –
відповів я, добре знаючи, що означають такі слова принца Амбера. Я залишуся. Мабуть, стану тобі у пригоді. Чудово! Блейз легенько плеснув мене по правому плечі. Знайду поповнення твоїм військам, додав я. Тож за це не хвилюйся. І я знайшов. Побувавши у різних тінях, натрапив на расу темних волохатих створінь з кігтями та іклами, багато в чому схожих на людей, але з інтелектом школяра-підлітка. Хай юнаки не ображаються, просто я мав на увазі, що вони так само, як і підлітки, щирі, чесні та віддані, і таким негідникам, як я та мій брат, було неважко задурити їхні голови. Щоправда, мені від цього обману стало трохи не по собі. 100 000 осіб обожнювали нас, ладні були на обох молитися, так вони вірили нам. На Блейза це таки подіяло, і він замовкнув. За тиждень моє плече загоїлось, через 2 місяці ми вже мали 250 000, а може й більше бійців. «Корвіне, Корвіне, ти таки той самий Корвін!» – промовив він, і ми знову випили. Однак мене не полишало якесь дивне відчуття. Знав, що в більшості цих воїнів незабаром не буде серед живих, і винуватцем їхньої смерті стану саме я. Тому мене мучило сумління, хоч і розумів, що між тінями та реальністю велика прірва, але кожна смерть буде справжньою, неуявною смертю, і це мені було також відомо. Кілька ночей провів за розкладанням карт. У моїй колоді були козирі, яких я не знайшов у картах Флори. На одному з них був зображений Амбер, і я знав, що з його допомогою можу повернутися до міста. На інших красувалися родичі, ті, які зникли, і ті, котрі померли. Ще на одному козирі був батько, однак я лиш пробіг по цій карці поглядом та відклав її на бік. Батько числився в безвісти зниклих. Довго вдивляючись у кожне з облич, розмірковував, чого можна домогтися від того чи іншого. Кілька разів кидав карти, і мені випадала неодмінно одна. Це карта з Каїном. Він був одягнений у чорний зелений оксамит, на голові трикутний капелюх з плюмажем із зеленого пір'я, закинутого назад. Із-за пояса стирчав кинджал з руків'ям, оздобленим смарагдом. Волосся мав темне. «Каїне?» – сказав я. «Хто?» – запитав він. «Корвін». «Корвін? Це жарт?» «Ні». «Чого хочеш?» «А що маєш?» «Ти це знаєш». Очі його, ворухнувшись, зупинилися на мені, але я дивився на його руку, що була поряд з кинджалом. «Де ти?» «У Блейза». «Подейкували, що недавно ти був в Амбері, а тут ще Ерік десь поранив руку. От я й думаю...» «Ти дивишся у корінь», – сказав я. «Можеш назвати свою ціну?» «Ти про що?» «Пропоную говорити щиро і по суті. Як думаєш, Кайне, ми з Блейзом зможемо взяти гору над Еріком?» «Ні, саме тому я з Еріком. І не продаю свою армаду, якщо маєш на увазі це. Тебе ж цікавить вона, так?» Я всміхнувся. «Який у мене здогадливий брат. Що ж, приємно було побалакати. Тоді до зустрічі в Амбері. До можливої зустрічі». Я вже махнув рукою, але він раптом крикнув. «Постривай!» «Що таке?» «Я ж навіть не знаю твоєї пропозиції». «Чому ж не знаєш?» – здивувався я. «Ти відгадав, і вона тебе не зацікавила». «Цього я не казав, просто тепер бачу, де більший інтерес». «Ти хотів сказати, більша сила?» «Добре, нехай буде сила. Що можеш запропонувати?» Ми розмовляли близько години, і в результаті нашої розмови 3 примарні флотилії Блейза отримали право на вхід до північних проток, а там на них уже чекатиме підкріплення. «Якщо програєш, 3 людей в Амбері залишаться без голів», – попередив Каїн. «Але ж ти не думаєш, що ми зазнаємо поразки, правда?» – уточнив я. «Ні, вважаю, що незабаром хтось із вас, ти або Блейз, сяде на трон в Амбері. Мене цілком удовольнить служити переможцеві. Від регенства теж не відмовлюся. Ще, може, внесемо у наш цінник рендому в голову?» «Це відпадає», – заперечив я. «Приймаєш те, що є, або вважаємо, що нічого не було?» «Приймаю». А я знову всміхнувся, накрив карту долонею, і Каїн щез. Джерарда залишив на завтра. Каїн виснажив мене до краю.
Упавши на ліжко, я заснув. Дізнавшись, які наші справи, Джерард погодився нас не чіпати. Передусім тому, що його просив про це я, оскільки Еріка він вважав меншим з усіх можливих лих. А я дуже скоро домовився з ним, пообіцявши йому все, що він просив. Про чиїсь голови мови вже не було. Потім я знову глянув військо і розповів бійцям про Амбер. Ви здивуєтесь, але маленькі, волохаті люди та бурмила з червоною шкірою чудово лагодили між собою, не наче дві братні раси. Це було сумно і це була правда. Нас вони вважали богами, і тим сказано все. Я дивився на велику флотилію, що пливла безкраєм червоним, як кров, океаном. Дивився і думав, багато хто знайде собі могилу в світах-відображеннях, через які їм доведеться плисти. Ще подумав про військо з Авернуса і про моє ополчення зі світу, який звався Рік. Їхнім завданням було дійти до справжньої землі і до Амбера. Перемішавши колоду, я кинув карти. Підняв ту, на якій був зображений Бенедикт. Потім довго дивився на неї, однак нічого іншого, крім холоду, не відчув. Тоді взяв карту з Брендом. Довго тримав, але знову нічого, тільки холод. А потім несподівано почувся зой. Страшний і сповнений страждання. «Рятуйте!» – волав хтось. «Як?» – запитав я. «А хто це?» – уточнив той, хто кричав, і я побачив, як корчиться його тіло. «Корвін! Брате Корвіне, забери мене звідси! Віддам тобі все, що захочеш, тільки забери!» «Де ти?» «Я...» І тут у моїй голові почалася справжнісінька круговерть, і то така, що розум відмовлявся вірити у те, що це можливо. Потім почувся ще один крик, ніби хтось бився в агонії, але він раптом урвався. Карта стала знов холодною. Я відчув, що мене б'є дрож. Але від чого не міг здогадатися. Запаливши сигарету, підійшов до вікна своєї кімнати, в нас тут був гарнізон, і вдивлявся в нічну пітьму. Карти залишив на столі. Зорі були дрібні і застелені туманом, жодного відомого мені сузір'я. Чорним небом швидко плив малий блакитний місяць. Ця ніч принесла несподівану крижану холоднечу, і я щільніше замотався в плащ. У спогадах спливла зима безславної російської кампанії. Господи, я ледь не закоцюбнув до смерті, куди ж ми намагалися прийти? Ну, звичайно ж, до трону Амбера. Бо цим можна було виправдати що завгодно. Але що сталося з Брендом? Де він? Що з ним? Хто вигадав для нього це все? Відповіді? Їх нема. Я дивився на небо, не відводячи очей від блакитного диска, який котився по землі. Та все думав. Невже, складаючи загальну картину, примудрився щось прогавити, чи й просто не взяв до уваги? Щось важливе. Запитання без відповіді. Знову сів за стіл, хлюпнув собі віскі, але лише на денце. Перебираючи колоду, я знайшов карту зі своїм батьком. Оберон, володар Амбера. Стояв переді мною у зеленому із золотим. Високий, широкоплечий, міцно збитий, з чорною бородою, зі срібними нитками, з таким самим волоссям. Зелені персні в золотій оправі, меч також зеленого кольору. Колись я щиро вірив, що ніхто і ніщо не посуне безсмертного короля з його трону. Що ж таке сталося? Цього я ще не знав. Однак батько щез. Цікаво все-таки, яким був його кінець. Я втупився в карту і зосередився. Жодних змін. Жодних. Але що це? Щось змінилося. Слабенький, майже непомітний рух у відповідь. Постать на карті повернулась і стала схожою на тінь чоловіка, яким колись була. «Батько?» – гукнув я. Жодної реакції. «Батьку!» «Так!» Голос дуже слабкий та віддалений, неначе пробивається через шелест у мушлі. «Де ти? Що сталося?» «Я...» Довга пауза. «Це Корвін, твій син. Що в Амбері сталося такого, яке змусило тебе піти?» «Час!» Мовив батько ще тихіше. «Мій час закінчився». «Тобто ти зрікся престолу?» З моїх братів ніхто мені до цього не казав, а я їм не настільки довіряю, щоб розпитувати. Містом тепер керує Еріка, Джуліан охороняє Арденський ліс, Каїн і Джерард опікуються морем.
Блейз бореться проти них усіх, а я з ним у спілці, а тобі в подібній ситуації чого хотілося б?» «Із усіх ти єдиний, хто запитав», – зітхаючи, протягнув він. «Так». «Що так?» «Так, боріться проти них». «А як же ти? Чим я можу допомогти тобі?» «Мені вже нічим не допоможеш, сину. Візьми трон». «Я? Тобто я разом з Блейзом?» «Ти», – наголосив батько. «Он як?» «Благословляю тебе. Займи трон і не зволікай із цим». «Чому, батько?» «Мені не вистачає дихання. Займи його». Сказавши це, він зник. Отже, батько живий. То було вже цікаво. «І що ж зараз маю робити?» Ковтнувши віскі, я знову взявся обмірковувати ситуацію. Він був живий, щоправда, невідомо де, і ще батько був королем Амбера. Чому покинув місто? Куди подався? Чого, чому, куди, навіщо і все таке інше? Хто це знає? Точно не я. А отже, про що тут можна говорити, принаймні поки що? І все ж таки. Я намагався з'ясувати, що і до чого, але марно. Вам, мабуть, не завадить знати, що між мною і батьком ніколи не було приязних родинних стосунків. Щоправда, не було і ненависті, як між ним і Рендомом та ще кількома іншими. Так само, втім, як і причин для палкої синівської любові. Вам це хто завгодно скаже. Батько був великий, могутній і займав своє місце. Оце, мабуть, і все. З цим була пов'язана практично вся відома нам історія Амбера, яка сягає вглиб віків не на одне тисячоліття. Їх там стільки, що всіх не злічити. От що зробили б на моєму місці ви? Я допив віскі і пішов спати. Уранці наступного дня я був присутній на військовій раді верховних полководців Блейза. У нього служили 4 адміралів, кожному з яких було підпорядковано близько чверті флоту і купа сухопутних командирів. Усього на зустрічі були присутні зо 30 чинів, як високих з червоною шкірою, так і малих, волохатих. Зустріч тривала близько 4 годин, а потім була перервана обід. Домовилися, що виступаємо через 3 дні. Оскільки відкриття дороги на Амбер потребувало присутності осіб королівського роду, я мав на флагманському кораблеві вести за собою флот, а Блейзові випало проводити військо через землі тіней. Мене це непокоїло, і я запитав у нього, що він робив би, якби я не прийшов сюди і не зголосився допомогти йому. «По-перше, – відповів Блейз, – якби все довелося робити мені самому, то передусім провів би флот і залишив би його на чималенькій відстані від берега, а сам на кораблі приплив би в Авернус і повів би піхотинців, а потім у день і час, погоджені заздалегідь, вони зустрілися б з морськими силами. А по-друге, я б не сидів на місці, а блукав би по тінях, шукаючи когось із вас, хто не відмовився б допомогти». До другої частини його пояснень я поставився скептично. Хоча, знайшов же він мене. Що ж, до першої, то я взагалі не вірив у її здійсненість. Флот на такій великій відстані залишався б сліпим для сигналів із суші, тож не зміг би прийти у домовлене місце в домовлений час. А ще додайте сюди всілякі несподіванки, яких не уникнути, коли маєш справу з таким великим військом. Воно було надто велике, щоб сподіватися на успіх подібного плану. Однак я завжди знав, що Блейз – блискучий тактик, і коли він розклав переді мною плани Амбера та прилеглих земель, накреслені власноруч, і пояснив мені обрану тактику, я зрозумів, що він справжній принц Амбера, а у мистецтві підступу йому нема рівних. Єдина прикрість полягала в тому, що той, проти кого ми виступали, так само, як і ми, був принцем Амбера. Та ще й перебував у вигіднішому становищі. Це мене непокоїло, але той факт, що коронація не за горами, утверджував нас у думці. Шлях, який ми обрали, єдино правильний і можливий, тож я вирішив будь-що піти до кінця. Коли програємо, то нам гаплик, але ж за Блейзом незліченне військо і реальні продумані плани. Тоді як я не мав ні першого, ні другого. Отже, я йшов країною, що звалася Вернус, і оглядав застелені туманом видолинки, і вузькі ущелини, димучі кратери та сліпуче сонце в божевільному небі. Думав про крижані ночі та нестерпно спекотні дні, численні скелі й пасма чорного піску,
про тутешню дрібну звірину, злу як чорт і до того ж отруйну, про великі пурпурні рослини, що скидалися на поголені кактуси. А ополудні наступного дня, коли стояв на кам'яному виступі над морем, а наді мною купчилися криваві хмари, раптом збагнув, що мені до вподоби це місце тому, що воно таке є, якщо його сини загинуть у війнах богів, я обезсмерчу їх у пісні, якщо, звісно, зі мною все буде гаразд. Утішаючи себе подібними думками і намагаючись розвіяти власні страхи, я прийняв командування флотом. Якщо нам усе вдасться, імена наших воїнів будуть увічнені в залах безсмертних. Я мав показувати шлях і вести за собою. Моя душа співала. Ми відчалили наступного дня, і я на флагманському кораблі був за старшого. Війшли в бурю, а коли з неї вийшли, то відстань до кінця вимити була значно меншою. Потім я повів судна в обхід величезного виру, і ми успішно обійшли його. Далі шлях наш пролягав через кам'янисте мілководдя, а коли вже й воно залишилося за кормою останнього корабля, вода за бортом потемнішала. Довкільні барви наближалися до барв Амбера. Що ж, я не забув, як слід ходити через тіні. Міг впливати на долю у часі та просторі. Також міг завести всіх додому. До себе додому, якщо бути точнішим. Ми проминали дивні острови, де каркали зелені птахи, а на деревах розгойдувалися наші фрукти, зелені мавпи. Час від часу вони щось нерозбірливо лопотіли та кидали у море камені. Цілилися, звичайно, в нас. Я повів кораблі далеко у відкрите море. Потім ми розвернулися і знову рушили до берега. Поки борознили моря, піші частини під проводом Блейза йшли рівнинами тіни. Чомусь я був певен, що він проведе своє воїнство, хоч які перепони чинив би йому Ері. За допомогою карт я підтримував зв'язок із Блейзом і знав про кожен їхній крок. Зокрема, знав, що 10 тисяч воїнів загинули в битві з кентаврами, котра розгорілася на одній з рівнин. 5 тисяч воїнів забрав нищівний Семилтрус, а потім табір накрив смерч і викосив ще 1500. 19 тисяч загинули або зникли безвісти, коли Блейзове військо пробивалося через джунглі у місці, назви якого я не знав. Якісь дивні гудючі створіння з'явилися в небі і стали випалювати напалмом. Напалм – в'язка запалювальна суміш на основі бензину. Її використовували при бойових діях для знищення живої сили захисних споруд супротивника, характерна значною тривалістю і високою температурою горіння. У 1980 році використання напалму заборонила ООН. 6 тисяч дезертирувало, коли ми йшли через місцину, що дуже-дуже скидалося на рай, який їм обіцяли. Ще 5000, немов крізь землю, провалилися під час переходу через піщану пустелю, і неподалік від них несподівано виросло схоже на гриб хмара диму й вогню. 8600 полягли у одній з долин, коли в ній несподівано з'явилася військова техніка на гусеничному ходу та відкрила нищівний вогонь. Ще 800 захворіли і довелося їх покинути. 200 пропало під час несподіваних повеней, 54 загинули під час дуела, які вони влаштовували між собою. 300 померло, наївшись отруйних плодів. Ще 1000 воїнів затоптало стадо величезних, схожих на буйволів тварин, що трапились їм на дорозі. 73 згоріло зі своїми наметами, 1500 потонуло під час переправ, і ще 2000 загинуло від вітрів, що налетіли зі сизих пагорбів. Я ж утішався тим, що втратив за цей час лише 186 кораблів. Спати, інколи бачити сни. Крапля камінь точить, це питання лише часу. Ерік винищував нас щогодини, на кожному дюймі. До дати, на яку була призначена коронація, залишалося кілька тижнів, і він, звичайно, знав, що ми йдемо на нього з військом, бо бійці гинули та гинули. Згідно з давніми приписами, пересуватися крізь тіні можуть тільки принци, однак ніде не записано, що принц не може прихопити із собою супутників, і то стільки, скільки він сам вважатиме за потрібне. Ми вели наше військо, бачили, як гинули воїни, але про тіні я скажу вам так, увесь світ поділено на істинну реальність і на тінь. І це основа всього сущого. Реальність – то лише Амбер, істинне місто, розташоване на істинній землі. На ній є все, про що ви тільки можете подумати. Тіні – численні відображення реальності, безмежні у своїй розмаїтості. Все можливе існує у тінях, які відкидає реальність.
Амбер уже тим фактом, що він є, відкидає свої відображення на всі біч. Ви, напевне, запитаєте, а що далі за тінями? Тіні лежать між Амбером та Хаосом, і в цьому проміжку нема нічого неможливого. На світі є три способи пройти ці тіні, і кожен з них по-своєму складний. Якщо ти принц або принцеса королівської крові, то можеш проходити крізь тіні, та рухаючись через них, змінювати їх, як тобі заманеться, а потім там і залишитися. Тоді ця тінь стає твоїм світом. Тут головне, аби не завадили родичі, і ти можеш робити з ним усе, що захочеш. Місце, в якому я провів кілька останніх століть, якраз і було таким світом. Другий шлях крізь тіні лежав через карти, що їх Дворкін, великий кресляр, створив за нашою подобою спеціально для комунікації між членами монаршої родини. То був прадавній художник, для котрого не існувало таких понять, як перспектива і простір. Фамільні козирі, що їх створив Дворкін, давали нам змогу будь-якої миті зв'язатися з будь-ким із братів та сестер, ба навіть перенестися до них, якщо така потреба виникала. Однак мене не залишала думка, що це не єдина властивість, якими наділив їх Дворкін. І третім способом переміщатися крізь тіні був лабіринт, що накреслив теж Дворкін. Пройти його могли тільки члени нашої родини. Ступаючи на шлях лабіринту, ти, так би мовити, ставав одним з тих козирів, а пройшовши його до кінця, отримував силу мандрувати між тінями. Карти і лабіринт давали змогу миттєво переноситися з істинної реальності в будь-яку тінь. Спосіб, що ним користувалися зараз я і Блейз, був набагато важчим. Тепер я розумів, що саме робив Рендом, коли ми їхали машиною до істинного світу. Постійно тримаючи в пам'яті образ Амбера, він тільки тим і займався, що додавав до місця, в котрому ми перебували, якусь деталь Амбера. І одночасно крок за кроком вилучав із того місця те, чого в Амбері не було. І коли довкілля повністю збіглося з образом міста, це означало, що ми досягли кінцевої мети. Тут не варто шукати штукарства, будь-яка людина, маючи достатньо знань, спроможна досягти свого Амбера. І я, і Блейз приспокійно могли відшукувати тіні Амбера, що належали нам, та доскону царювати кожен у своєму царстві. Однак заковика в тому, що володарування у тіні не піддається порівнянню з троном Амбера, бо всяка тінь – це лише відбиток справжнього Амбера, міста, де ми народилися, за чиєю подобою створені всі інші міста світу. Отож, для вторгнення в Амбер ми обрали найважчий шлях через його численні тіні. Будь-хто, знаючи про наш намір і маючи достатньо сил, міг чинити нам перешкоди. Ерік так і робив, і ми вмирали, наражаючись на них. Чим це мало закінчитися, цього ніхто не знав. Однак, якщо Ерік стане коронованим правителем, це неминуче відіб'ється на всіх тінях. Я добре знав, що кожен з нас, тобто принців Амбера, які ще залишалися живі-здорові, кожен з нас мітив на місце правителя, і кожен, на свій безхитрісний манір, уважав, що зробить цим неоцінену послугу Амберу та численним тіням, на яких неминуче позначиться зміна правителя. Дорогами проминули флотилію кораблів примар, якими командував Джерард, летючих голландців, для котрих і цей, і потойбічний світ зливаються в один, тож я зрозумів, ми наближаємося до мети. Ці Джерардові кораблі стали для мене свого роду віхою. На восьмий день дороги ми були вже поблизу Амбера. І раптом на морі розгулявся шторм. Вода потемніла, в небі почали збиратися хмари, а вітрила обвисли у штилі, який встановився після того, як сонце, велике блакитне, заховало свій лик, і я відчув, що Ерік нарешті знайшов нас. Потім здійнявся вітер, і я сподіваюся, ви пробачите мені цей вислів, він просто розбився об мій корабель. Роздирали нас вітри, шматували нас бурі, як сказав би поет. Вже при перших ударах стихії все в мені почало стискатися і перевертатися. Кораблі ж бурляли то в один бік, то в другий, неначе велетенські гральні кості у велетенській долоні. Одночасно, ніби змовившись, на всіх нас ринули води моря та води небес. Небо почорніло, а запону дощу впереміж зі снігом раз у раз розтинали сліпучі кривулясті канати, що били в громові дзвони десь у небі. Годі було щось розчути за ревінням стихії, однак я певен, що всі, хто тут був, волали не своїми голосами. Я теж кричав. Палубою, що ходором ходила під ногами,
насилу дістався до штурвала, де вже не було ні душі, прив'язався, щоб мене не змило хвилею, і взявся за стерно. Було ясно як день, що триклятий брат Ерік, не залишаючи Амбера, творив з нами, що хотів. Година, друга, третя, четверта. Ніщо не віщувало кінця бурі, 5 годин. Скільки ж людей ми вже втратили, не знаю. А потім я відчув легке поколювання, впіймав слухом легеньке дзенькання і побачив Блейза, немов через довгий сірий тунель. «Що тут сталося?» – поцікавився він. «Я тебе викликаю, а ти мовчиш і мовчиш». «Життя штука надто мінлива», – відповів я. «Як от море над нами». «Життя штука надто мінлива», – відповів я. «Як от море під нами». «Шторм?» – уточнив він. «Бери вище, я б охрестив його родоначальником усіх штормів та бур. І здається, що по лівому борту бачу монстра. Якщо в нього є хоч на мізинець розуму, він буде цілитись у днище». «А, вже поцілив». «І в нас теж був тільки що», – повідомив Блейз. «Монстр чи шторм?» «Шторм», – уточнив він. 200 загиблих». «Не падай духом», – підбадьорив його я. «Викличеш мене пізніше, а наразі, братику, тримайся. Гаразд?» Він кивнув на знак згоди, і за його спиною сяйнуло кілька блискавиць. «Ерік знає, скільки у нас війська», – додав Блейз перед тим, як зникнути. Довелося з ним погодитися. Збігло ще 3 години, перш ніж буря почала вщухати, а потім через купу часу я дізнався, що ми втратили половину флоту. Причому на моєму флагманському кораблі зі 120 членів екіпажу загинуло 40. Добряче ж постарався сильний дощ. Так-сяк через море над Ребмою ми пройшли. Я взяв колоду і витягнув з неї карту із зображенням Рендома. Зрозумівши, хто його викликає, він одразу сказав: «Повертайте назад!» Природно я запитав, чому. «Бо якщо вірити Левелі, Ерік вщент рознесе вас. Вона каже, що треба трохи почекати, поки він перебіситься, а вже тоді виступати на нього. Може, десь так через рік». Похитавши головою, я відповів: «Вибач, ніяк не виходить. Надто багато було втрат, поки дісталося сюди. Тож зараз або пан, або пропав». Рендом понизив плечима, немов кажучи: «Що ж, я тебе попередив». «Але ж чому?» – запитав я. «Передусім тому, що словом. Я щойно з'ясував, що Ерік може впливати на тутешню погоду», – мовив Рендом. «Але ми все одно ризикнемо». Він стинув плечима ще раз. «Аби ти не казав, що я вас не застерігав. Він точно знає, що ми йдемо сюди?» «А ти як гадаєш, чи він по-твоєму кретин?» «Та ні». «Отже, він знає. Якщо я зміг довідатися про це у Ребмі, то він в Амбері це тим більше знає. Я подумав, Корвіне, про тебе, коли побачив коливання тіней». «Як не прикро це визнавати», – зізнався я. «Але у мене ще від початку експедиції не дуже добрі перечуття. Однак то Блейз її затіяв». «Тоді облиш, хай тільки він залишиться без голови». «Вибач, але я не можу так ризикувати. Блейз може і перемогти, а я веду флот». «Ти говорив із Джерардом і Кайном?» «Так». «То ти, мабуть, знаєш, що на морі у тебе є шанс. Але знай, Ерік навчився керувати судним каменем. Я зрозумів це з тутешніх придворних пліток про його двійника. За допомогою того каменя він може впливати на погоду в тих місцях, це точно. Тільки Богові відомо, що Ерік іще може зробити за допомогою судного каменя». «Дуже шкода», – сказав я. «Що ж, доведеться нам перетерпіти. Не можу допустити, щоб кілька якихось штормів убили наш бойовий дух». «Корвіну, скажу тобі чесно, 3 дні тому я розмовляв з Еріком». «Он як?» «Так, він сам напросився, а я погодився, бо мені було нудно. Отже, Ерік дуже ретельно описав мені свої оборонні порядки». «Мабуть, тому, що Джуліан розповів йому, як ми приїхали з тобою вдвох. Ерік хотів, щоб ці слова дійшли до мене». «Можливо», – не сперечався Рендом. «Однак це не міняє суті його слів». «Не міняє», – погодився я. «Тоді нехай Блейз сам веде свою війну», – сказав Рендом. «А ти зможеш атакувати Еріка пізніше. В Амбері от-от відбудеться його коронація». «Знаю, знаю, але вдарити по королю не важче, ніж ударити по принцу, хіба ні?»
І яке тобі діло до того, як його зватимуть у мить твоєї перемоги? Що так, що сяк, однаково це буде Ерік. Твоя правда, сказав я. Але я дав обіцянку. То забери її назад. Боюся, що це неможливо. Тоді ти просто дурень. Можливо. Що ж, тоді хай там як удачі тобі. Дякую. Ще побачимось. Ми попрощалися. На серці в мене було неспокійно. Невже я ліз у пастку? Ерік не був дурним. Хто зна, можливо, десь попереду і чатувала смертельно небезпечна пастка. Зрештою, я понизав плечима, оперся на поручні і знову засунув колоду за пояс. Бути принцем Амбера означало жити гордо і самотньо, не розраховуючи на чиюсь довіру. Тепер мене не дуже тішила подібна перспектива, однак і вибору не залишалося. Звичайно, Ерік мав прямий стосунок до шторму, який ми щойно пережили. І, схоже, це цілком узгоджувалося зі словами Рендома про те, що він може впливати на погоду в Амбері. І тоді я подумав, а чому б не спробувати і мені? Коли я вів флот на Амбер, місто буквально засипало снігом. Це був найстрашніший буран з усіх, які я міг зчинити. Величезні сніжинки почали падати і на океан. Що ж, якщо Ерік у силі, нехай зупинить те, що є більш-менш нормальним для цієї тіні. І він зупинив. За якихось півгодини завірюха вщухла. Амбер був неприступний, мов гора. Як не крутий прообраз усіх міст. Щоб не змінювати обраного курсу, я залишив усе, як є. Погода в Амбері таки підвладна Ерікові. Що ж робити? Флот цілком зрозуміло плив собі далі. Прямо в пащику смерті. Що з цього приводу можна сказати? Другий шторм був лютіший за перший, однак я ні на мить не випустив з рук штурвал. Не балупцювало електричними розрядами, цілячись тільки у кораблі. Шторм розметав нас, наче шкаралупки, і потопив ще 40 суден. З острахом я викликав Блейза і запитав, чи сильно потріпала його війська буря. «У мене залишилося зо 200 тисяч бійців», – повідомив він і сказав. «Сильна повінь». Я переповів йому почути від Рендома. «Що ж, дуже схоже», – погодився Блейз. «Однак то не привід повертатися назад. Керує Ерік погодою чи не керує, ми все одно його поб'ємо». «Хочеться вірити». Запаливши сигарету, я сперся на кермо. Незабаром мали побачити Амбер. Я вже вмів користуватися тінями і знав, як потрапити в місто сушею. Однак кожен із цих способів мав недоліки. Хоча з іншого боку ніколи не буває так, щоб геть усе було тобі на руку. Ми пливли далі, і через деякий час море навколо нас поглинула, немов несподівана хвиля пітьма. Почався шторм, ще дужчий, ніж два попередніх. Якимось незбаганним дивом ми вирвалися з його нещадних чорних лап, та він нагнав на мене добрячого страху. Становище видавалося загрозливим, бо ми були у північних водах. Якщо Каїн дотримав слово, то наші справи ще так-сяк. Якщо збирався нас атакувати, він мав для цього всі умови. Я вирішив, що Каїн нас продав. Зрештою, що йому заважало? Тому, побачивши його наближення, я вишукував увесь свій флот, 73 вцілілі судна до бою. Коли карти вказали на Каїна як на ключову постать, вони або збрехали, або були напрочуд точні. Флагманський корабель Каїна рухався на мене, і я попрямував йому назустріч. Зустрівшись, ми розвернулися один до одного бортами. Каїн дивився на мене, я дивився на нього. Можна було б зв'язатись і через карти, одначе Каїн вирішив інакше. А що був у кращому становищі, ніж я, то саме він за фамільним етикетом визначив спосіб зв'язку. Каїнові ж явно хотілося, щоб його чули всі, тому взяв рупор і закричав. «Корвіне, здавай командування флотом і здавайся сам, по-доброму. Чисельно я тебе переважаю. Вам тут ні за що не пройти». Я подивився на нього через хвилі, тоді теж узяв рупор і запитав. «А як же наша домовленість?» «Анульована і недійсна», – прокричав Каїн у відповідь. «У тебе надто мало сил, щоб ударити по Амберу. Тому краще здавайся». «Принаймні збережеш людей!» Обернувшись через ліве плече, я поглянув, наскільки високо піднялося сонце. «Будь ласка, вислухай мене, брате Каїне!» – попросив я. «Прислухайся до того, що тобі скажу. Дай мені передишку, щоб я порадився з моїми капітанами. І перш ніж сонце підіб'ється до полудня, ти знатимеш нашу відповідь». «Що ж, чудово!» – відразу погодився Каїн.
Не сумнівайся, вони правильно оцінять своє становище. Коли він це сказав, я дав команду розвернути корабель та пливти назад, туди, де нас чекали основні сили флоту. Якщо спробую втекти, Каїн кинеться навздогін через тіні і топитиме наші кораблі за кораблем, доки всіх не знищить. Від пороху жодної користі, бо тут на істинній землі він не спалахує. Якщо ж уявити, що ми таки потрапили в далеку тінь, де порох горить, то й це нам теж нічого не дає. У Каїна при потребі порох також знайдеться. Покинути флот я теж не міг. Адже без мене кораблі не зможуть плисти через тіні. А тут, на водах істинного світу, вони стоятимуть нерухомі, наче вабики для качок. Як не крути, а вибір невеликий. Або померти, або здатися в полон. Рендо був такий правий. Я витягнув блейзову карту, зосередився, і по деякому часі вона ожила. «Так», – звався він, голос його схвильовано тремтів. До мене долетів шум битви, яка точилася навкруг нього. «Ми в біді», – сказав я. 73 кораблі прорвалось. Однак Каїн хоче, щоб до полудня ми йому здалися». «Що він здох?» – лайнувся Блейз. «Ми ще не зайшли так далеко, як ви. У нас тут зараз справжнісінька м'ясорубка. Якісь кавалерійські полчища нищать нас, як сліпих цуценят. Тож доброї поради тобі не дам, у мене свої проблеми. Роби, як вважаєш за потрібне. Вони знову нас атакують». І зв'язок між нами перервався. Тоді я витягнув карту з жеребдом і почав викликати його. Коли ми говорили, мені здалося, що за його плече я бачу лінію морського берега. І, схоже, впізнав те місце. Якщо мій здогад правильний, Джерард зараз у південних водах. Я не хотів нагадувати йому про нашу розмову. Запитав лише, чи може він допомогти мені у боротьбі з Каїном, і чи має таке бажання. «Але ж ми домовлялися, що я даю тобі пройти, і все», – нагадав Джерард. «Тому я, власне, і відійшов на південь. Тож хоч би й дуже захотів, не дійду до тебе вчасно. Крім того, я не обіцяв тобі, що допоможу вбити брата». І перш ніж я спромігся щось відповісти, Джерард щез. А вже ж, він мав цілковиту слушність. Адже обіцяв мені не тицяти в колеса палиці, а не битися на моєму боці. Так, і що ж мені залишалося робити? Закурив. Потім почав походжати палубою. Ранок закінчився, туман понад морем уже давно розійшовся, і сонце зігрівало мої плечі. Скоро настане полудень, можливо, за якихось 2 години. Я знову узяв колоду карт, зважив її на долоні. З їхньою допомогою міг влаштувати поєдинок воль із Еріком і Скайном. Була в цих картах така змога, і, мабуть, не одна вона. Просто я нічого не знав про це. Такими, виконуючи волю оборони, вигадав і зробив їх Барімен Дворкін, божевільний художник, горбун з безумними очима, який був чи то чаклуном, чи жерцем, чи, може, навіть психіатром, що до цього немає єдиного погляду. З якоїсь 30-ї тіні, де батько врятував його від неминучої загибелі, яку той накликав на себе. Подробиць не знаю, але відтоді він завжди залишався трохи не в собі. Однак художником був неперевершеним. А крім того, і це визнавали всі, володів якимось надзвичайними властивостями. Дворкін ще з багато століть тому, після того, як створив наші карти і накреслив лабіринт. Ми нерідко заводили мову про Дворкіна. Та ніхто, схоже, й гадки не мав, куди він міг запропаститися. Могло статися і так, що наш батько, бажаючи зберегти таємницю лабіринту і карт, убив його. Каїн буде готовий до такої атаки, і цим способом мені його найімовірніше не подолати. Однак затримати цілком реально. Хоча навіть тоді він віддав би своїм капітанам сигнал до бою. У цьому я був більш як упевнений. Ерік той завжди готовий до всього. Але якщо мені не залишиться нічого іншого, доведеться й йому кинути виклик. Однаково немає що втрачати, крім своєї душі. Ще не випускав з уваги карту із зображенням Амбера. З її допомогою можна було потрапити до міста і вчинити замах на Еріка. Одначе свої шанси на успіх у цій авантюрі оцінив як 1 на мільйон. Я був не проти, щоб загинути в бою, але ж навіщо тягнути із собою на неминуче заклання моїх вірних людей? Напевне, я не чистокровний принц Амбера, дарма що наділений владою над лабіринтом. Справжній принц Амбера не став би гризтися через такі дурниці. І я зробив для себе висновок, що століття, проведені на землі, сильно змінили мою вдачу. Пом'якшили її чи що, словом, вплинули на мене так, що став іншим, як мої рідні брати.
Я вирішив здати свій флот, а тоді перенестися до Амбери і викликати Еріка на вирішальну дуель. Раптом він здуру погодиться. Але ж чорт забирай, нічого іншого мені не залишалося. Розвернувшись, уже збирався поділитися намірами з командирами, коли раптом на мене впала невидима сила, від якої я втратив дар мови. Мене явно хтось викликав. «Хто?» – насилу промимрив я через стиснуті зуби. Відповіді не було, але щось, обертаючись, повільно вкручувалось у мій мозок. Спробував захиститися від цього вторгнення. По сплині деякого часу супротивник, мабуть, зрозумів, що просто так без боротьби мене не взяти. І тоді, перекриваючи звук вітру, пролунав голос Еріка. «Як ведеться, брате мій?» «Дуже кепсько», – мовив чи подумав я, але він засміявся, хоча голос його був напружений від зусиль, яких потребувала наша боротьба. «Дуже кепсько», – повторив він за мною. «Якби ти тоді повернувся і підтримав мене, я не залишився б у боргу. Але тепер уже пізно про це говорити. Тепер мене влаштує тільки повний розгром Блейза і тебе». Я не став відповідати йому, зосередивши всі сили на боротьбі. Мало-помалу Ерік почав відступати під моїм лютим опором. Однак ще був цілком спроможний утримувати мене на місці. Якби хтось із нас відволікся бодай на мить, наше протистояння перетворилося б із вольового на фізичне, або ж один з нас отримав би суттєву перевагу в цьому поєдинку воль. Тепер я чітко бачив і Еріка, і палацову залу, в якій він стояв. Найменший хибний рух, і я ризикував цілком потрапити під владу супротивника. Так ми стояли і дивилися один на одного, ведучи непомітний двобій. Ну що ж, атакувавши мене першим, Ерік розв'язав принаймні одну мою проблему. Він стояв, тримаючи мою карту в лівій руці і насупивши брови. Я спробував знайти якусь прогалину в його захисті, але марно. Люди щось говорили мені, та я стояв, опершись на поруччя, і не чув ані слова з того, що вони мені казали. Котра зараз година? Відколи розпочався наш двобій, я втратив відчуття часу. Цікаво, скільки його збігло? Година? Дві? А може Ерікові тільки того і треба? Не знаю, не знаю. «Мені відомо, які думки рояться у твоїй голові», – сказав Ерік. «Так ти вигадав, ми з Каїном діяли заодно. Щойно ти з ним переговорив, як він одразу ж викликав мене. Хочеш, я триматиму тебе так, допоки не спроводжу на дно Ребми весь твій флот? Кораблі зогниють, а люди підуть на корм рибі». «Не поспішай», – сказав я. «Мої люди ні в чому не винні. Ми з Блейзом втягнули їх у цю халепу, і вони щиро впевнені, що воюють за праве діло, безглуздо позбавляти їх життя. Тим паче я все одно збирався здати флот». «То чому так затягнув?» – запитав Ерік. «Тепер уже пізно. Не можу зв'язатися з Каїном і скасувати свій наказ. Адже тримаю тебе, а відпустити тебе теж не можу, бо підкориш мене своїй волі або й уб'єш. Такої духовної близькості між нами ще ніколи не було», – пожартував він. «А якщо пообіцяю тобі, що нічого такого не робитиму?» «Заради цілого королівства і не таке можна порушити», – відперервав Ерік. «Невже не читаєш моїх думок, не бачиш, що у мене на душі? Я не порушу слова». «Бачу там якусь дивну приязність до тих людей, яких ти дурив. Але гадки немає, що могло її спричинити. Та однак моя відповідь – ні. Зрештою, ти і сам це розумієш. Навіщо? Навіть якщо щиро віриш у те, що говориш, а я таке цілком допускаю, дуже великою буде спокуса скористатися цією нагодою. Ні, не можу так ризикувати». І я справді все зрозумів. Надто вже сильно кипіла у наших венах кров Амбера. «Зараз ти володієш мечем набагато краще, ніж колись», – зауважив Ерік. «Щодо цього, бачу, вигнання пішло тобі на користь. Зараз ти, як ніхто, близький до того, щоб зрівнятися зі мною в мистецтві фехтування, не рахуючи Бенедикта, звичайно, але хто знає, чи він іще живий». «Не облещуй», – сказав я. «Тепер ти мені по зубах, я це добре знаю. І взагалі, не хвилюйся, зараз, коли все зайшло так далеко, я не прийматиму твій виклик». І він усміхнувся, прочитавши мої думки, які, звичайно, побачив. «Справді шкодую, що ти не залишився на моєму боці», – додав він. «Мені ти прислужився б набагато більше, ніж решта. Джуліан? Та плював я на нього. Каїн – боєгуз. Джерард сильний, але без мізків. Я вирішив скористатися нагодою та поклопотатися за когось із братів». «Слухай», – сказав Ерікові.
Я вмовив Френдома, щоб він пішов сюди зі мною, але хочу, аби ти знав, що йому ця затія не дуже сподобалась. І думаю, якщо б ти звернувся до нього, то він підтримав би тебе». «От той покидьок!» – скрикнув Ерік. «Та я не дав би йому випорожняти нічні вази. Довір Рендому свій горщик, і рано чи пізно знайдеш там піранню. Ні, дуже дякую. Я б його, може, і пробачив, якби не це твоє заступництво. А ти зараз хочеш, щоб я притиснув його до грудей і назвав своїм братом, чи не так? О, ні! Надто швидко ти взявся його захищати, і це показує, як він насправді ставиться до мене. І я далекий від думки, що ти цього не знаєш. Будьмо поблажливі один до одного. Ні слова більше про Рендома». Я почув запах диму та звуки шкребання металу об метал. Це означало, що Каїн, пішовши у наступ, нищив корабель за кораблем. «От і добре», – сказав Ерік, вловивши це з моїх думок. «Зупини їх, будь ласка, у моїх людей нема жодного шансу проти такої армади». «Ні, навіть якби ти сам збирався здатися». Ерік прикусив язика і лайнувся. «Та цього було б досить, щоб я все зрозумів. Ерік збирався попросити, щоб я здався, пообіцявши натомність не вбивати моїх людей, а тим часом їх, за повного його потурання, винищував би Каїн». Саме так Ерік планував учинити, та в запалі пристрасті не витримав і бовкнув зайве. Я засміявся, побачивши його роздратування. «Нічого, скоро до тебе доберуся», – пообіцяв він. «Нехай тільки візьмуть твій флагман». «А поки що», – крикнув я, – «спробуй це». І я накинувся на нього з усією міцю, яка в мені ще залишалася, вклинився у його розум і своєю ненавистю наробив там бучу. Відчував його біль, і це ще більше мене заводило. Я лупцював Еріка за всі роки свого вигнання, вдовольняючись хоча б такою платнею. Палаючи жагою помсти та ранив бар'єри психологічного захисту за те, що він покинув мене серед зачумленого міста. Бив його і за аварію, в якій, а я це добре знав, він був теж винуватий. Ерік мав відповісти за мої болі, і я хапався за все, що так чи інакше примусило б його страждати. Братова хватка послабшала, тож я збільшив натиск. Не давав Ерікові ні хвилини спокою, і він похитнувся, не витримав. «Ти диявол, справжній диявол!» – нарешті вигукнув Ерік і, махнувши вільною рукою, накрив карту долони. Наш контакт закінчився, а я стояв на палубі і тремтів. Так і вдалося. Я перевершив Еріка у психологічному протистоянні. Більше не боятимуся брати катерана, хоч би в якому герці ми зійшлись. Я був сильніший, ніж він. Кілька разів я жадібно вдихнув повітря і розпростався на весь зріст, готуючись зустріти неприємну мить, коли мій розум знову обпече крижана хвиля чергової психологічної атаки. Втім, знав, що атаки не буде, принаймні від Еріка. Чергова? Чуття підказувало мені, що він злякався мого гніву. Я розвернувся, довкола мене кипів бій. Уся палуба була вже залита кров'ю. До нас бортом до борта приставав корабель і намагався взяти на абордаж. Ще одне судно заходило з іншого боку. Явно збираючись зробити те саме. Над моєю головою просвистіла масивна арбалетна стріла. А витягнувши меч з піхов, я кинувся в гущу бою. Не знаю, скількох ворогів убив того дня, я збився з ліку після 20-го чи 30-го, а їх тільки у найпершій сутичці було вдвоє більше, а може навіть більше, ніж удвоє. Сила, якою від природи наділений принц Амбера, відриває від землі Мерседес, і того дня вона не раз ставала мені у пригоді. Я однією рукою хапав нападників та викидав їх за борт. Ми перебили всю залогу на обох кораблях, тоді повідчиняли на них кінгстони і спровадили судно на дно Ребми. Рендом, мабуть, порадіє, побачивши сліди такої бійні. Половина моєї залоги загинула. Я був у синцях та подряпинах, однак серйозних ран зумів уникнути. Ми прийшли на допомогу нашому кораблеві і пустили на дно ще одне корито Каїна. Уцілілі бійці з порятованого корабля перейшли на наш флагман, і тепер у мене була знову повна команда. «Крові!» – закричав я на повну горлянку. «Воїни, напіймо цей день кров'ю та помстою, й Амбер ніколи з вас не забуде!» Бійці всі як один підняли зброю, що сили закричали «Крові!» І того дня лилися ріки крові. Ми пустили на дно ще два каїнових кораблі та поповнили власну команду вцілілими воїнами з інших наших суден. Коли прямували до шостої посудини Каїна, я заліз на грот щоглу і на швидку оцінив ситуацію.
нас було втроє менше, ніж противника. З мого флоту на плаву залишалося від 45 до 55 кораблів. Ми потопили шосте судно Каїна, а шукати сьоме і восьме вже не довелося. Вони самі йшли до нас. Їх ми теж потопили. Але я був поранений у бою і втратив половину команди. У мене залишилися глибокі порізи на лівому плечі і правому стегні, та ще боліла від удару права нога. Коли ми пустили на дно дві останні посудини, до нас рушили ще два кораблі. Відступивши, ми з'єднались із одним із наших кораблів, котрий також переміг у баталії. Знову об'єднали команди та цього разу перенесли прапор на інший корабель. Він був не такий пошкоджений, як мій флагман, котрий уже добряче протікав і кренився на правий борт. Але нам не дали навіть дух перевести. До нас одразу ж підійшов наступний рейдер, і команда почала брати нас на абордаж. Від утоми мої люди валилися з ніг, я також видихався. На щастя, наш супротивник теж був не в кращих кондиціях. І перш ніж другий рейдер Каїна встиг прийти йому на допомогу, ми контрактували перший корабель, перебили весь екіпаж, тоді перебралися на ворожу палубу, прихопивши флагманський прапор. Рейдер цей зберігся набагато краще, ніж наш корабель. Ми потопили ще одне судно, і я, засапаний як хорт після гонитви, залишився при справному кораблі та команді 40 людей. Поблизу не було нікого, хто міг би нам допомогти. На кожен мій уцілілий корабель припадало щонайменше одне судно Каїна. До нас ішов черговий рейдер, і ми вдалися до втечі. Так нам пощастило виграти, може, 20 хвилин. Я спробував заплисти в тінь, але тут у такій близькості від Амбера це потребувало значно більше сил і часу. Набагато легше підійти до міста, ніж відступити від нього, адже Амбер – осердя, суть, причина всіх причин. Якби у мене було ще 10 хвилин, мені б це вдалося. Однак цих хвилин я не мав. Коли корабель підійшов ближче, то на далекій відстані я зауважив ще одне судно, що розверталося в наш бік. На щоглі під прапором Еріка і зображенням білого єдинорога майорів червоно-зелений вимпел. Це був корабель Каїна. Він поспішав сюди за своєю часткою здобичі. Ми захопили перше судно, але не встигли навіть відчинити Кінгстони, як нас наздогнав Каїн. Я залишився стояти на скривавленій палубі в оточенні дюжини воїнів, а він перейшов на ніс свого флагмана і крикнув, аби ми здавалися. «Якщо я здамся, ти обіцяєш, що збережеш життя моїм людям?» – запитав я. «Обіцяю», – відповів Каїн. «Просто так вони все одно не здадуться, а втрачати через них своїх людей мені не дуже хочеться». «Слово принца?» Якусь мить він подумав, тоді ствердно кивнув і сказав: «Чудово, нехай твої воїни складуть зброю і пересядуть на мій корабель, коли ми підійдемо в притул». Уклавши меч у піхви, я обернувся до своїх бійців. «Ви билися так, як б'ються славні воїни. Я ніколи цього не забуду», – сказав я їм. «Але загалом битву ми програли». Вимовивши ці слова, я витер мокрі долоні об плащ і ретельно відтер їх від бруду. Терпіти не можу, коли хтось береться брудними руками за мистецьку річ. «Складіть зброю і знайте, що ваш нинішній подвиг навіки вічні залишиться в історії. Настане день, і я вознесу вам хвалу перед усім Амберським двором». Бійці, дев'ятеро червоношкірих здорованів і троє волохатих коротунів, усе, що залишилося від екіпажу, ридаючи, склали на палубі зброю. «Не треба думати, що ми програли все, і місто втрачене», – продовжив я. «Ми програли тільки битву, а війна триває і триває повсюди. Цієї миті мій брат Блейз прокладає шлях до Амбера по суші. Каїн дотримає слова і збереже вам життя, коли побачить, що я пішов звідси, аби доєднатися до Блейза на твердій землі. Бо Каїн не знає, що Блейз відрікся від колишньої клятви і знову рушив на Амбер. Мені дуже прикро, що не можу взяти вас із собою». Сказавши це, я витягнув з колоди карту із зображенням Блейза і тримав її низько перед собою так, щоб не було видно з іншого судна. Каїн підходив уже в притул, коли під крижаною поверхнею карти я відчув якийсь рух. «Хто там?» – озвався Блейз. «Корвін!» – сказав я. «Як твої справи?» «Ми виграли битву, але у нас великі втрати. Тепер відновлюємо силу, щоб рухатися далі. А в тебе як?» «За моїми оцінками, ми знищили до половини флоту Каїна, але він таки переміг. Тепер бери мене на абордаж. Визволиш мене звідси?» Він простягнув мені руку, я взявся за неї і за мить уже стояв біля нього. «Здається, то вже переходить у звичку», – промимрив я і побачив, що Блейз поранений у голову. Ще в нього була забинтована ліва долоня. «Не з того сього схопив шаблю голими руками», – пояснив Блейз, побачивши мій запитальний погляд, і додав:
Болить зараза. Я віддихався, і ми пішли в його намет. Там Блейс відкоркував пляшку вина, дав мені хліба, сиру та сушеного м'яса. Курива у нього було теж удосталь. І поки я викурював сигарету, його військовий медик перев'язував мені рани. Грубий підрахунок показував, що під орудою Блейза залишалося 184 тисячі бійців. Коли ж надвечір я піднявся на вершину пагорба і оглянув довкілля, раптом здалося, що бачу всі табори, в яких мені доводилося стояти. Вони тяглися на довгі милі та сторіччя, і не було під тим табором кінця. І раптом я відчув, як мені навертаються сльози від того, що людям, котрі не нагадували небожителів Амбера, десяткам тисяч тих людей, чиє життя і так коротке, мов спалах, судилося зустріти власну смерть на полі бою істинного світу. Я повернувся у Блейзів намет, і ми осушили пляшку до дна.